Керівник майбутнього літнього табору Ігор Павлюк згадує, як вони із колегами, директорами шкіл, більше десятка років тому розпочали походи саме у лісну Слобідку. З 1 червня тут відпочиватимуть понад 110 школярів. Загалом буде дві зміни, а приїдуть у табір учні із 15 шкіл Коломийщини. Ми починали одинарно їздити, тобто я своєю школою виїжджав десь у гори на 7-10 днів, а потім вирішив добре об'єднуватися і робити такі наметові містечка тут у нас. Тим більше місця у нас є. Ось і для оздоровлення це є найдешевший вид таборування, тому що затрат батьківських як іде якнайменше, а здоров'я прибавляється як найбільше. Але цього року вже і влада нас підтримала, і управління освіти, і бачите, почалися робити спеціальні зони для відпочинку, і харчова зона, і зона відпочинку, і зона гігієни, і зона для проведення спортивних змагань. Тобто все компактно, все зроблено, і я надіюся, що цього року відпочинок буде надзвичайно вдалим. До цього часу юні туристи мали і спорядження лише намети. Тепер для них збудували дві їдальні. Вони одночасно можуть приймати 130 юнаків та дівчат. Готуватимуть все на військовій кухні. Виконуючи обов'язки начальника управління освіти Олег Дем'янюк впевнений, що повертатися додому із такого походу дітлахи не захочуть. Діти – це і наше майбутнє. І хто має піклуватися за дітьми, як не влада. Якщо влада не буде піклуватися за дітьми, то для чого тоді ми сидимо в цих кабінетах і цих креслах? Подбали у таборі і про культурно-мистецькі заходи. На галявині біля хатинки лісівника збудували справжню криту сцену. Обладнають у кінці травня місця для гігієни та наметове містечко. Також облаштують спортивний майданчик та туристичну гірку. Приїхали на місце і представники санстанції, освітяни та депутати. Вони разом планують зробити все для того, щоб дітлахи мали гарні канікули улітку 2017-го. З лісної Слобідки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алексєєв, телеканал Раїв.